22 березня традиційно відмічають Міжнародний день таксиста. Саме цього дня, 1907 року, на вулицях Лондона рушили авто, оснащені спеціальними лічильниками. Пізнаваний знак – шахова клітинка – був запозичений з символіки спортивних перегонів і мав нагадувати про швидкість пересування. Які ж коментарі таксисти чують від своїх пасажирів? Тому що ми швидко стараємося приїжджати на адрес і з комфортом довозити. Думаю, так. Да. Удобно, говорять. Всі, хто виходить з таксі, всі говорять спасіба. Як часто балтяни користуються послугами таксі та на що звертають особливу увагу? Чи виправдані сподівання водіїв? Довольно, звісно. Визов йде за 3-4 хвилини вже до машинок доставки к надам. Буває, що нравится, буває, що не нравится. Когда как? Когда буває куда-то їхати срочно, то нравится. Інколи. Я сама за рулем. Уважні, не нахальні. Вот. І платила по счетчику. Да, постоянно. Внимательные всегда и помогут, если я с тяжелыми сумками, всегда открою двери. Нет, нет. За нашу пенсию разве можно такси нанимать? Вы что? По своему вкусу и каждый на свои усмотрение. Все нормально. Балтские такси нормальные, я серьезно говорю. Чисто, запах нормальный, все в машине. Даже едешь, когда можно и поговорить с ними нормально. И как часто вы пользуетесь услугами такси? Часто, кожен день вночі відвозили, подзвонили, і так, там, любе время, коли, куди, довольна ними. Так, як подорожувало все, то рідко-рідко користуюся. Комфортно, що позвонила, швидко приїхали, в нужне місце завезли, і ціни приємлі. Я часто дуже пользуюсь, тому що я такий чоловік, який любить поспати, і, чесно говоря, потім часу, щоб добіжати до роботи, вічно нету. Ви довольні качеством предоставляємих услуг? Таксі, от у нас кілька є в Балті, а бід нету ні на одному. Таксісти, мені кажуть, такі ж люди, як і ми. А є люди, які вправду спішать, тому потрібно уточняти, що я спішу, мені потрібна машина срочно. Якою має бути машина? Справна, щоб можна було їхати. Щоб були чистими, акуратними, щоб приємно було сісти. Щоб були шофера і вічливі. Хорошою, комфортною, чистою і водителя трезвого. Нормальне поліція до міста, а не такі, як у нас половина якихось ненормальних машин. Разные машины, понимаете, не все иномарки, допустим, подъезжают обычные «Жигули». На наши дороги подойдут и наши такие машины. От того, что я буду хотеть, чтобы машины были лучше и там круче, например, даже ничего не изменится, потому что у нас сейчас такая ситуация в стране, что люди более уже стали бедные, и не каждый может позволить себе крутую машину. А тем более, бы не каждый согласится работать таксистом по нашим балтским дорогам. Люди в основном понимают, что такое, что такая дорога, и быстро ехать ніж теж по цій машині пригати не будуть. Вони хочуть нормально, безпечно доїхати. В яку сторону не їдеш, везде дуже великі ями. Це все сказується на горючі. І я думаю, що в ближайшее время наше государство подумає і зробить дороги, щоб було комфортніше їздити. А коли будуть хороші дороги, буде менше ламатися машини і буде краще комфортно. Быстро доехать надо, машину бить тоже неохота по этим дорогам. Надо, чтобы делали дорогу там Коммунарова, особенно там еще Петровского, в принципе, весь край там, Магалий, Кацапки, Красного Яра. Чи помічали жителі міста курців за кермом? Всі, тим більше жінки, діти не виносять запах куріння. Їх не так багато таких водителів. Даже буває, деякі розрішають курити, а деякі не розрішають. Як який водитель? Я не сталкувалась ні разу, щоб хтось закурив при клієнтам, або хтось був вульгарно відносився. Я цього не бачила. Які старання прикладають таксисти для поліпшення сервісу? Как постоянный клиент, они как-то стараются, я не знаю, назвать ласковым словом. Потом хочется даже именно этого таксиста вызывать, именно это такси. В 42.20 я была цветочек, а там я была там зирочка. Хлопцы стараются, я вам скажу. Может, из-за того, что каждый дорожит работаю. Постоянно машина досматривается на СТО, постоянно убирается там после каждой смены. В машине не курю. Ми будемо цінити клієнта, ухажувати за машиною, слідити, щоб було все чистенько, то клієнти будуть до нас йти, це наш заробіток. Хтось сяде, якщо машина зламана, або що-небудь, щоб безпечно було, треба візити. Це зрозуміло, чисто більш-менш. Стараюся під'їжджати ближче, щоб
вийшли комфортно, вийшли і сіли комфортно. Щоб була машина, щоб була чистенька, щоб була машина ісправна, щоб нічого не стучало, нічого не гриміло. А коли машина ісправна, люди це чувствують, це бачать, і вони стараються їхати на таксі на хорошій, на чистій, хорошій, комфортній машині. Шановні таксисти, прийміть вітання та поздоровлення з професійним святом. От всей души хочу поздравить, пожелать успехов в работе, терпения и всего самого хорошего семьям, благополучия. Більше побажати щастя, здоров'я самим більше, бо зараз не боліти, і щоб гарно до людей ставитися. В першу чергу це здоров'я нормальних клієнтів. Гарної дороги, саме головне, і хороших пасажирів. Побольше пасажирів, благополуччя, ну і щастя, добра. Здоров'я, успіхи в роботі і всього самого лучшого, то, що кожна людина сама собі бажає. Поздравляю з праздником колег, желаю там хороших клієнтів і, ну, і всього самого лучшого. Счастливой и хорошей дороги. Никаких аварий, никаких неприятностей, чтобы на дороге не было. Желаю, чтобы мотор всегда работал, масло не заканчивалось, а улыбка с лица не сходила. Домашнего благополучия, уюта, ну и всего доброго. С праздником вас, дорогие таксисты!